СБУ викрила заступника голови Чернівецької обласної військової адміністрації на махінаціях з гумдопомогою. За даними Служби безпеки, посадовець сприяв використанню у комерційних цілях автомобілів швидкої медичної допомоги, які були передані в Україну з Італії у якості гуманітарної підтримки. Саме цей профільний заступник голови ОВА був відповідальним за розподіл швидких і визначив один із обласних медзакладів як отримувача цієї гумдопомоги. Оборудку вдалося провести через гендиректора медустанови. Керівник лікарні, у свою чергу, переоформив 5 отриманих швидких на підконтрольну громадську благодійну організацію, засновником і власником якої є він сам, для надання платних транспортних послуг хворим. Тобто, зловмисники заробляли гроші на автомобілях, які насправді передбачалися для безоплатної допомоги від імені держави. Раніше СБУ вже повідомила про підозру медику. Тепер, коли зібрана відповідна доказова база і встановлено, що протиправна діяльність відбувалася з відома заступника голови ОВА, цьому високопосадовцю також оголошено про підозру. Наразі в межах кримінального провадження за частиною 5 статті 191, а це привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем, триває досудове розслідування.